Всім привіт! Ви на каналі Дачечка. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні у нас з вами буде розпаковка. Приїхала до мене посилочка від пані Ніли із каналу «Етноекопарк». Я бачила одне із відео минулих пані Ніли, де вона розпродує свою колекцію ірисів. У неї прекрасні іриси різних кольорів, різних розмірів, різного періоду цвітіння. І декілька ірисів мені дуже сподобалися. Я написала пані Нілі, що хочу придбати в неї їх. Але уявіть собі, пані Ніла мені їх просто подарувала. Давайте ж подивимося, що там. Велике спасибі, пані Нілочко. Я дуже зворушена. Дякую. Давайте розпакуємо, подивимося на ці іриси. Віруніка перевіряє. Ну що там, Вірунь? Гарна посилочка. Давай подивимося, що там. Ось такі чудові саджанці. Ой, так багато, я думала, буде по одному. А їх тут по три по паточці. Ага, це півничок цього року цвів. Це стара брунька. І ось дві молоденьких. Чудовий посадковий матеріал. Я додам фотографії ірисів, котрі я вибрала. Взагалі, пані Ніла продає свої іриси зараз наборами по 10 штук. І на свій смак кладе усі гарні, усі сортові, усі різні. Але в мене дуже невеличкий садочок, і я попросила, щоб мені прислали саме ті, які я виберу. А є на це причина. У мене зараз в садку дуже яскраво квітнуть деякі троянди, дуже яскраво сквітне смілка клейка, а я саме вибирала пізні іриси, ті, що зараз цвітуть. І для мене ще дуже важливо, щоб ірис був не дуже високий на зріст, тому що садок невеликий і великі дуже масивні такі квіти, просто нема куди висаджувати. Тому вибрала ось такі ніжні відтінки для того, щоб вони доповнювали ті яскраві кольори. Смілки. Зараз дуже яскраво квітне гвоздичка альпійська, троянда ангела дуже яскравого відтінку. І тому підбирала іриси ніжних кольорів. Блакитний ось такий, бачите, нижні пелюстки, фоли ніжно-блакитні, зверху біленький. Ось такий дуже гарний, ніжний, рожевий, пудровий. Чимось схожий на той, що в мене є ірис, але якщо вірити відео, тому що відео буває трошки змінює відтінки, не так, як наживо виглядає, то мені здається, що в цьому ірисі більше такої припудреності і є бузкові відтінки. Але, звичайно ж, тільки наживо потім можна побачити. Ось цей ірис мені настільки сподобався. В нього дуже ніжні відтінки бузкового і жовтого, але коли ось так в комбінації, він настільки яскраво виглядає, ще борідки, ну просто запав мені у саме серце. Дуже сподобався, і судячи з відео, він невисокий на зріст, і також судячи з відео, тому що пані Нілочка, вона знімала нещодавно весь свій ірисовий рай, я по-іншому не можу це назвати, тому що це ціле поле квітучих ірисів, і вони всі різні, і цей ірис було видно, що він тільки почав квітнути, а значить у нього пізній термін. І ось такий, я дуже люблю білі відтінки в садочку, надзвичайно люблю. В мене є білий ірис, але він ранній. Він цвіте на початку травня і вже, звичайно ж, давно відцвів. І хочеться трошечки мені ще продовжити в садку цвітіння. І тому, звичайно ж, я обрала ще ось такий білий з ніжними відтінками рожевого і молочного. Дуже красивий ірис. Я думаю, наживо він взагалі буде просто розкішний. А також таким ніби вогником горів
Ось цей синій ірис. Його фотографія трошки інший відтінок дає, більш бузковий. Але коли пані Нілочка знімала свою гряду величезну ірисову, він просто вогником таким синім майорів. Чистий-чистий синій колір неба. Дуже яскравий і красивий. І пані Ніла мені написала, що він дійсно наживо в житті ось такий. Дуже хочу його підсадити потім в компанію своїми жовтими ірисами. Вони також у мене ще квітнуть. І буде така чудова, красива композиція поєднання жовто-блакитного. Дуже улюблене всіма нами поєднання. Так що саме тому вибрала я ці іриси. І дуже сильно сподіваюся, що їм сподобається в мене в садочку, тому що в мене інший ґрунт, не такий, як у пані Ніли. Буду за ними доглядати, сподіваюся, що вони будуть гарно приживатися, що їм сподобається в мене в садочку. Вибирала не дуже високі, тому що в садочку небагато місця. І вибирала ніжних відтінків, щоб вони гарно поєднувалися із моїми. Але щось тут дуже багато. Я потім у пані Ніли спитаю. Щось тут набагато більше, ніж я замовляла. Я вибрала 5 ірисів, але тут набагато більше. 8 корінців. Оцей такий цікавий, подивіться, який колір у нього в листячка. Темний такий, рожевувато-фіолетовий. Ой, пані Ніло, ви мене розчулили. Велике вам спасибі. Наші люди все-таки найкращі. Щирі, відкриті і дуже-дуже щедрі. Дякую, дякую, пані Нілочко. Обов'язково всі висаджу. І буду милуватися їх цвітінням і показувати нашим глядачам. Завітайте обов'язково YouTube-канал до пани Ніли. Подивіться, в них розкішна колекція ірисів. І не тільки ірисів. У пані Ніли чудова колекція дуже багатьох рослинок. Є навіть багато рідкісних рослин. Пані Ніла створює сама своїми руками парк, в якому збирає чудові рослини і посухостійкі, і рослини пустелі, в неї є і кактуси, чого там тільки немає. Обов'язково завітайте на канал, там дуже цікаво. Всі іриси у пані Ніли сортові і дуже-дуже красиві. Дякую, дякую, пані Нілочко. Зараз замочу ненадовго корінці в водичці і буду висаджувати. У нас дощу так і не було. Але ось, бачите, дуже сильно нахмарене небо, дуже вітер сильний. Сподіваємось, це таки, що буде дощик. Але я все одно півнички зараз полю. Я їх уже висадила. Висадила в такому місці, щоб не забутися, що це саме від пани Ніли півнички. Тільки всі вони мені не помістилися на одне місце, тому 2 кущики висадила по краю над доріжкою. Ось один тут буде рости. Потім подивлюся, який він розцвіте. І тоді вже буду підбирати йому постійне місце. Зараз полью гарненько. Один ось тут невеличкий. Якраз тут є вільного куточок місця. І основну масу півничків висадила під малиною, там, де в мене розсада кніфофії росла, яку я минулого року з насіння вирощувала. Кніфофію я вже розсадила по ділянці, ось тут, бачите, по краю. І сюди посадила півнички. Тепер у мене вони точно не загубляться. Я ненароком не видірну, бо в мене таке часто буває. Забуваю, що посадила новий сорт. Видьоргую, бо думаю, що це розрісся старий. Дуже тісні такі засадження. І можу вирвати ненароком. Але тут я їх точно не сплутаю ні з чим. На сусідній діляночці дзвоник крапчастий цвіте. Бачите, як
багато вже цього року. Такі красунчики. Так що ось так. Будуть ваші півнички, пані Нілочко, поки що тут. В дитячому садочку. На наступний рік сподіваюся, що вони розквітнуть. Я їх полила гарненько. Замульчувала зверху кінським послідом, щоб їм смачненько було. І тут сонячне таке гарне місце. Думаю, що їм тут повинно сподобатися. Ще раз велике-велике спасибі. Я вам дуже вдячна. Ви мене дуже розчулили, приємно здивували. Дякую, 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 дякую. Будемо спостерігати за їх розвитком і сподіваюся, що в наступному році буду показувати їх цвітіння. Дякую всім за увагу, бажаю всім всього самого, самого найкращого і до наступних зустрічей на каналі.